Доброго вечора! Час новин на відкритому. В студії Олександра Філь. І про події середи від наших журналістів дивіться просто зараз. Атовці та їхні родини пройшли обстеження в лікарні Мечникова. Загалом на медогляд приїхали понад 50 людей з усієї Дніпропетровщини. Замість довгих походеньок по комунальниках – один телефонний дзвінок. 7 років у Дніпрі працює міська аварійна служба. Нові дитячі зони. В Кам'янському протягом кількох місяців планують встановити 60 нових ігрових майданчиків. Досвід на відстані. Коронавірус скоригував не лише освітній процес, а й практику студентів вишів. До Туреччини на катамарані. В Дніпрі команда мореплавців готується до морської подорожі. Її присвятять Дню Незалежності. Про це та інше більш детально. Із 1 серпня в Україні змінять правила карантину. Ведуть розподіл регіонів на 4 зони в залежності від рівня захворюваності. Як саме працюватимуть обмеження, розповів на брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. В кожній із цих зон будуть різні обмеження. Найбільш м'які – у зеленій, сказав міністр. Однак у ній обов'язковим є виконання всіх правил карантину. Масковий режим, соціальна дистанція, використання антисептика. В червоній зоні буде обмежено рух транспорту міського та міжміського. На перетині зеленої та червоної зон працюватимуть відповідні пости. Для визначення зон є кілька критеріїв. 4 критерії. Якщо один із цих критеріїв перевищений протягом 5 днів поспіль, тільки в такому випадку буде зроблено перехід з більш м'якої зони до більш суворої зони. Також вся ця інформація буде розміщена на ресурсах Міністерства охорони здоров'я. Будуть відповідні дашборди, де ви можете подивитися, передивитися в розрізі кожної області, хто до якої зони відноситься. Компенсації зась. Лікарю, який працював з ковідними хворими та сам захворів на коронавірус, відмовили у страхових виплатах. Представник української страхової компанії аргументував відмову тим, що медик нібито не має жодного відношення до лікування пацієнтів із COVID-19. В лікарні Мечникова сприйняли це як неповагу і збиралися позиватися до суду. Проте сталося інакше. Коли журналісти записували інтерв'ю з Дмитром Макаровим, головному лікарю медзакладу зателефонували страховики і повідомили. Співробітника, який відмовив у компенсації, вже звільнили. А заяву медика розглянуть повторно. Работа в отделении была круглосуточна. Работа непосредственно в эпидемическом очаге рядом с больными заразными карантинной инфекцией проходила поэтапно. Мы заходили туда заходами по 4 либо по 6 часов. Наболеть пандемической инфекцией достаточно неприятно, даже если она протекает и не крайне тяжело. Я лечился в больнице имени Мечникова в отделении пульмонологии. Здесь как бы я получил всестороннюю помощь и поддержку, поэтому я перенес настолько легко, насколько было возможно. Повне медичне обстеження за лічені години. В лікарні Мечникова пройшов традиційний огляд атовців та їхніх родин. Загалом на консультацію до лікарів приїхали понад 50 людей з усієї Дніпропетровщини. Подробиці – далі в сюжеті. Хорошо, все, сюди. Тепер я вас притримую. Но ви коліночки чуть-чуть припадніміте, щоб свинець не убіжав. Или будете держати тут сілою рукою. Микола Федорович вже вдруге приходить на медичний огляд до лікарні Мечникова. Чоловік розповідає, в зоні бойових дій він лікарював поранених бійців. Тепер сам потребує медичної допомоги. Тут раз мене приводили ІКТ, виявили, мене спина боліт, дуже сильно була. Потім от була там травма, от рука зараз росте, травматична така. УЗІ зробили. Віталій вже 5 років захищає Україну на Сході. Каже, проблеми зі здоров'ям турбували його давно, але через службу не мав можливості зробити потрібні обстеження. Тепер він у відпустці. Тож вирішив скористатися нагодою і проконсультуватися з лікарями. Не повірити, хочу дізнатися більше про своє здоров'я. Нерви турбують, сон порушений, тиск. Медичний огляд атовців та членів їхніх родин у Мечці проводять регулярно – 1-2 рази на місяць. Цього разу по допомогу до лікарів приїхали понад 50 людей з усієї Дніпропетровщини. Їх прийомили 23 різні спеціалісти. Ми кожного приймемо, кожного обслідуємо. Всі необхідні дослідження, МРТ, КТ, те, що вони не можуть зробити в будь-якій поліклініці, тут в Мечниково вони проведуть
это за считанные часы. Вот именно такая помощь нужна нашим ветеранам, нужна их близким, а для этого мы проводим эти акции. В медзакладі кажуть, не всі атовці змогли приїхати сьогодні на консультацію, але їх обстежать, коли їм буде зручно. Олександра Філь, Борис Єфімов, Open News, телеканал «Відкритий». Досвід на відстані. Карантин, викликаний коронавірусною пандемією, вніс корективи не лише в освітній процес, а й у проходження практики студентами вишів. Цьогоріч вони здобувають новий навик, проходять практичну підготовку на відстані. Чи стане такий досвід в нагоді студентам і викладачам, дізнавалися журналісти «Відкритого». Олександр навчається на програміста. Закінчив перший курс аграрного університету і наразі проходить практику. Однак не наживо, а дистанційно. Жалкує, що через карантин не може відчути смак професії в реальності. Із мінусів дуже важко підтримувати контакт з преподавателями, що вносить непорозуміння між студентом і преподавателем. Хлопець говорить, мав проходити практику на одному з приватних підприємств Дніпра. Тепер змушений виконувати завдання вдома. Я думаю, негативно повлияють на опыт, тому що все-таки очне обучення і ніщо його не може замінити. Ангеліні, яка навчається на журналіста, пощастило більше. У неї практика не онлайн, а наживо. Каже, 2 тижні для досвіду недостатньо, проте вважає, деякі ази професії засвоїла. По-перше, чому я навчилася, це працювати на камеру. По-друге, працювати з людьми, спілкуватися з ними, правильно ставити запитання, щоб вони давали відкриту, розгорнуту відповідь. Оригінальна і незвична – так називають практику 2020 викладачі вишів. Зокрема, в Університеті митної справи та фінансів майже всі курси проходять і захищають практику онлайн. Виключення – студенти журфаку. Уточнили графік роботи всіх медіа. Ми зрозуміли, що якихось суттєвих порушень в цій роботі немає, тому всім студентам-журналістам запропонували пройти практику, по суті, в традиційному такому режимі, в редакціях. Через карантин чимало підприємств області не можуть надати умови для денної практики, акцентують у Департаменті освіти і науки облдержадміністрації. До списку дистанційників потрапили здебільшого студенти технічних спеціальностей. Під час проведення карантину дистанційно організовувалась практика лише за тими спеціальностями і професіями, за якими це було можливо. Це відповідно, ну, до прикладу, це там агент з організації туризму, менеджмент. На сьогодні у нас немає таких випадків, що хтось не виконав програму, хтось не здобув того рівня знань, які мав здобути для того, щоб отримати той чи інший розряд відповідно до професії, яку він здобував. У профільному департаменті переконані, дистанційний вид практики на якості освіти негативно не позначиться. Кажуть, це вимушені умови, які треба перечекати. Натомість перевіти навчання і практики виключно в режим онлайн не вітають. Марія Старина, Василь Самовар, Олександр Вернигоров, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Замість довгих походеньок по комунальниках – один телефонний дзвінок. 7 років тому у Дніпрі створили міську аварійну службу, аби полегшити городянам життя. Тепер про всі комунальні проблеми можна повідомити за одним номером. Кожного дня на звернення людей відповідають 11 операторів, які сортують заявки і оперативно передають ремонтним бригадам. Взимку, кажуть оператори кол-центру, містяни найчастіше жаліються на перебої з електрикою. А ось влітку – на проблеми з водопостачанням. Про цілодобову роботу аварійної служби – далі в сюжеті. Оператор 126, добрий день, слухаю вас. Цю фразу диспетчери міської аварійної служби вимовляють кожні 2-3 хвилини, розповідає Наталія Колесник. У службі, яка допомагає розв'язувати комунальні негаразди містян, вона працює майже рік. Дзвінки різні по проблемам з каналізацією, з холодною водою, з електричеством. Дні бувають совершенно різні, як би. Один день більше, другий день менше заявочок. В середньому около сотні. Диспетчерки міської аварійки кажуть, найчастіше люди телефонують вранці та ввечері, коли повертаються з роботи і виявляють вдома комунальні проблеми. Час пік таких заявок – з 17 до 19 години. Катерина Чернатова відповідає на дзвінки містян вже 2 роки. Каже, в їхній роботі все буває. В людей біда і вони нервуються, тож інколи не дуже чемно поводяться з операторами кол-центра. Однак переважна більшість клієнтів все ж таки спокійні і ввічливі. Повідомляють про проблему і цікавляться, коли її вирішать. Їй постійні абоненти, жартує Катерина. У нас є молодий чоловік, який нам
там звонит каждый день и сообщает, что у него все хорошо, нет никаких аварий. Он у нас уже как часы. Примерно в 11 дня он звонит и под вечер сообщает тоже, что у него все хорошо прошло и аварии у него не случилось за день. Сучасні диспетчерські з великими екранами, багатоканальним телефоном та ремонтні машини з GPS-навігаторами. В такому форматі аварійна служба Дніпра працює вже 13 років. Директорка каже, завдяки інноваціям тепер оперативно реагують на звернення городян і комунікують з різними відомствами. Їх зона відповідальності – безаварійна робота внутрішньобудинкових комунікацій, систем водо- і теплопостачання та електричних мереж. Влітку, каже вона, найчастіше звертається через проблеми з водопостачанням, а ось взимку – через перебої з електрикою. Всі заявки повністю історію любого дому, історію любої квартири ми теж можемо бачити. Мы знаем проблемы каждого дома, где чаще всего обращались люди с проблемами там, канализации или холодная вода, или где там, допустим, было не очень хорошее отопление. Потом с наработками зимы, как какой дом справился с отоплением, как он принимал тепло, мы знаем, что и где нужно сделать. Раніше, щоб розв'язати якусь комунальну проблему, людині треба було йти до КЖЕПу. Потім його співробітники передавали інформацію далі. Ще згодом на місце виїжджали ремонтники. Зараз потрібно лише зателефонувати за єдиним номером. Цілодобово на дзвінки містян там відповідають 11 операторів. Щотижня аварійна служба в середньому виконує десь 800 заявок. 736-1002 – телефон городской аварийной службы, который не меняется, который круглосуточен, и на него позвонив, вы сможете решить свои проблемы. Альона Вітрова, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі продовжують оновлювати паркувальний простір. Зараз ремонт триває на вулиці Самарського. Комунальники роблять нове покриття і встановлюють бордюри. Перед тим, як обладнати стоянки для авто, врахували думку урбаністів. Щоб зекономити місце, тут облаштовують паралельне паркування замість ялинки. На цій локації буде 29 безкоштовних паркомісць. Загалом за 4 місяці їх у Дніпрі з'явилося 4 тисячі. В планах збільшити їх ще на 2 тисячі. Тут постоянно люди нарушали правила дорожнего движения, они оставляли свой транспорт на проезжей части, соответственно, они занимали одну полосу движения. Соответственно, это создавало какие-то неудобства для горожан и тех людей, которые пользуются этой улицей, чтобы проехать, потому что оставалась всего одна полоса. Все цивилизованные города, особенно в своих исторических фрагментах, давно уже перешли на параллельную парковку, параллельную проезжей части, потому что это обеспечивает компактное расположение парковочных мест, удобный въезд и удобный выезд на парковочную зону, эффективное использование узких полос движения, которые сохраняются без создания заторов, когда запаркованный автомобиль выезжает. Нові дитячі зони. В Кам'янському продовжують встановлювати ігрові майданчики у дворах. За декілька місяців планують змонтувати 60 таких осередків для дозвілля малечі. Як просувається спорудження, бачила наша знімальна група. Суха трава, напівзруйновані конструкції радянських часів та стара пішохідна плитка. Такий вигляд раніше мав дитячий майданчик на проспекті Металургів 74А. Місцеві жителі розповідають, дітям погратися не було де. Багато діток з усіх дворів. А играться нету. И постоянно эта площадка в аварийном состоянии. Выйти – это просто посидеть, покататься на одной горке, которая в аварийном состоянии, и одна качель. Та зараз майданчик наповнюється новими яскравими фарбами. Тут встановлюють новий майданчик. Василіса Федорівна, коли побачила, не повірила очам. Розповідає, все своє життя мешкає у цьому районі. Місяця відпочинку дітлахів не було. Я в вікно виглянула, коли починається роботи, я просто не повірила. Мені аж мурашки. Внуки тут виросли, ще одна залишилась внучка, хоч вона тут погуляє. Новий ігровий майданчик – цілий комплекс із кількох елементів. Тут і гойдалки, і гірки, і пісочниці. По периметру встановлять енергозберігаюче освітлення, пофарбують огорожу та відремонтують пішохідну частину. Тут буде встановлена велика дитяча площадка. Чому говорю велика? Тому що всього у нас на цей рік заплановано 60 дитячих площадок. Із них 30 – це більш скромні, там до 5 елементів. И 30 – это большие, там, где уже какой-то в виде городка оно идет. Ну, то есть распределили мы их так, разделили большие и малые площадки. А майданчик на Республіканській 37 уже облаштували. Тут уже бавляться діти. Встановили декілька різних гойдалок, гірку та пісочницю. Мешканці будинку не приховують задоволення. Раніше нічого не було. Ну, були качелі, але, звісно, вони вже були старенькі.
Вот так от. Дітям, звісно, грати було нігде. На 60 майданчиків, які цьогоріч планують облаштувати в Кам'янському, з міського бюджету виділили майже 6 мільйонів гривень. Всього за останні роки ми встановили більше 200 площадок дитячих і спортивних. Наша основна задача, щоб в кожному дворі нашого міста була сучасна дитяча і либо спортивна площадка. Завершити монтаж ігрових і спортивних елементів у дворах міста планують до кінця вересня. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Вони планують відвідати 73 моря. Під вітрилами гумового катамарану мандрівники попливуть аж до Чорного моря, а звідти – до Туреччини у Мармаріс. Зараз мореплавці збирають надійну команду і готуються до тривалого морського переходу. Свою подорож хочуть присвятити Дню Незалежності, тож старт вже незабаром. Під вітрилами прямісінько посеред Дніпра про свої плани мандрівники розповіли Юлії Демченко. Троє кермувальників катамарану вдало ловлять вітрилами попутний вітер. Посеред Дніпра вони розпочали підготовку до тривалої подорожі. Щоб дістатися мандрівників, дістаємося до них байдаркою. За кілька хвилин і катамарани відчайдухи поруч. Чоловіки не приховують, загартовані подорожами. Геннадій під вітрилами ходить не один десяток років. Річки та моря, вважає, підкорюються наполегливим та відважним. Тут ми досягали скорості 50 км в час. Тобто хвиля була метрова, тобто з двома опитними людьми. Один страхував. Ходив на кайті, і ми вишивали тут по метровим хвилям. Зараз Геннадій збирає команду для подальших подорожей. Завдання – за 5-6 років пройти по всіх існуючих морях. Їх 73. Мандрувати хоче на катамаранах гумових. Розпочати серію подорожей планує вже в серпні. Це українського виробництва катамаран, називається «Даки-19». Він весить 120 кілограмів, розбирається, і 120 кілограмів в трьох рюкзаках перевозяться самолітом в будь-яку точку світу. Вже зараз у команді Геннадія досвідчений спортсмен та мандрівник Олег. Все ж у спорті, тому високо прыгаємо. Та закоханий у свіжий морський вітер Сергій. Паруса і вірьовки – це інтерес мій останніх 10 років. Так вийшло, що совершенно случайно вийде на прогулку з людьми, зрозумів, що це моє. І з тих пор я кожен рік стараюсь якесь час уділити парусу. Вже у серпні Геннадій разом із командою планує вирушити в першу тривалу подорож. На двох катамаранах хочуть пройти Дніпром, до Херсону, Одеси, а звідти, подолавши Чорне море, потрапити до турецького Стамбулу. Потім триматимуть курс на Мармаріс. Завершити подорож планують у жовтні, а от присвятять її Дню Незалежності України. Юлія Демченко, Борис Єфімов, Open News, телеканал «Відкритий». Ті ночі в Криму тепер кому? В Інстаграм запустили флешмоб флешбеків. Все, що потрібно зробити, щоб долучитися до нього – викласти пост про найяскравіший спогад, пов'язаний з Кримом. Це може бути опис улюбленого місця, весела історія, текст-рефлексія. Організатори так пояснюють свою ідею. Коли ми говоримо про Крим, згадуємо окупацію та російську агресію. Ми стали забувати, як влітку проводили тижні, а то й місяці в різних куточках Криму. Як куштували пахлаву та свіжі фрукти. Як разом з батьками чи друзями відчували себе вільними та щасливими. До флешмобу можуть долучитися всі бажаючі. З відкритого чемпіонату України з нагородами. Зі змагань, які пройшли в Кам'янському, з бронзовими медалями повернулася команда ватерполістів спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву при ДНУ. Це її перше призове місце в чемпіонаті вищої ліги. Протягом фінального туру наші гравці провели 5 поєдинків, в яких здобули 3 перемоги. Деталі в нашого В'ячеслава Куліша. 16-річного Артема Камльова переповнює радість. Щойно його команда вперше завоювала бронзові медалі, а він отримав приз кращого нападника турніру, згадує. Вирішальним у боротьбі став матч із киянами. Впечатлення просто супер. Наша команда показала отличний результат, як я вважаю. Ми зайняли третє призове місце. Найбільш напружена гра була останній для нас. Це ми грали з Києвом. Ми в кінці матчу проіграли в 4 м'яча, але все-таки догнали суперника і вийшли на серію пенальті, в якій ми тримали перемогу. Запорукою перемоги в поєдинку над досвідченим суперником стали натхнення і молодість, переконаний капітан дніпровського колективу Максим Гончаров. Гра була тяжела,
играли, потому что у нас команда вообще молодых игроков. У нас самый старший игрок — это 2003 года рождения, там уже все взрослые, опытные. Ну, как говорится, не всегда опыт побеждает молодость. Главное, щоб було бажання, і тоді всього можна достичь. На фінальному етапі команда із Дніпра зіграла 5 поєдинків із суперниками зі Львова, Маріуполя, Харкова та Києва. Вагомий внесок у загальний успіх внесла і тактична стратегія, запевняють тренери. Розписання було составлено так, щоб люди із відсутності води більш-менш розплавились. Ми могли наработати определені тактичні схеми з різними суперниками і використовувати це в Києві. І процентів на 80 це вдалося. У домашніх умовах юні дніпровські ватерполісти готуються за спеціальною програмою. Оскільки рідний басейн поки на карантині, вони відпрацьовують ігрові навички на спортивному майданчику. Наразі команда готується до нових змагань – Чемпіонату України серед юнаків 2004 року народження. Він пройде також у Кам'янському 6 по 10 серпня. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Досягайте нових висот та вірте в себе. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.